Контрабандисти на Рахівщині пообіцяли забрати пістолет та спалити хату прикордоннику. Підозрювані в контрабанді сигарет шестеро чоловіків спровокували конфлікт через те, що прикордонник буцімто заважає їм носити тютюнові вироби в Румунію. Раніше нападників вже притягували до відповідальності за контрабанду сигарет, однак тоді їм вдалося відбути штрафу. Після жорсткого курсу на мінімізацію контрабанди на Закарпатті – це вже не перший випадок погроз і прямого насильства щодо прикордонників із боку місцевих контрабандистів. Нападників затримано, відкрито кримінальне провадження.